Мережа мікроблогів Twitter вирішила вийти на IPO. Документи на проведення первинного публічного розміщення акцій компанія вже передала в комісію з цінних паперів та бірж США. Терміни виходу на біржу, а також будь-які фінансові деталі IPO Twitter наразі не повідомляє. Андеррайтером проведення первинного розміщення акцій компанії може стати Goldman Sachs, але до нього можуть приєднатися інші інвестбанки, пише The Wall Street Journal. За словами гендиректора сервісу Діка Костолло, необхідність IPO пов'язана з тим, що компанія Twitter може зіткнутися з правилом 500. За американськими законами, компанія, число акціонерів якої перевищує 499, повинна або провести IPO, або іншим чином публічно відзвітувати про свої фінансові показники. За даними дослідницької компанії eMarketer, приватні інвестори оцінили Twitter у більш ніж 10 мільярдів доларів.